Розказують, що нам не треба українське вугілля, які розказують про те, що треба шахтарям скасувати закон про престижність, скасували, точніше, закон про престижність шахтарської праці, скасували будь-які пільги, можливість виходу на пенсію, достроково, не достроково, а в зв'язку з умовами праці. Слухайте, подивіться на мене, отак як я стою, бачите, на четвереньках, отак шахтар стоїть 6 годин. На четвереньках. І це ще хороші умови, тому що він ще може в воді стояти. А потім, коли 6 годин отак постоїш у воді, отак, подивіться на ці умови. І так кожен день, роками. А потім нам хтось розказує, що ми не повинні видобувати своє вугілля, що ми не повинні платити нормальну зарплату шахтарям, що вони не повинні отримати увагу держави. Так я рекомендую тим, хто це розказує, прийти сюди в лаву. Стати отак раком на четвереньки. Без води ми пожаліємо, води додавати не будемо, щоб у воді не стояли. І простойте отак, простойте хоча б 6 годин. А шахтар не стоїть, шахтар пахає, видобуває вугілля, працює. Щохвилини йому загрожує небезпека його життю, тому що він не знає, коли він йде вранці на роботу, чи повернеться він додому. Дай Бог, щоб він повернувся завжди. Але він цього не знає, одному Богу відомо. Тому я звертаюся до всіх, хто хоче знищити українську гірничу видобувну галузь. Хто зневажає, не любить шахтарів. Прийдіть сюди, і тоді ви поймете, що це за шахтарська робота, що це надзвичайно важка. Коли ми говоримо про престижність шахтарської праці, вона престижна не тому, що просто престижна, а тому, що це надзвичайно важкий фізичний труд, рабський труд. Тому що отак працювати, це треба бути витривалим, це треба бути здоровим і треба мати любов до рідної країни і, звісно, бажання просто працювати. Тому руки геть від шахтарів і від нашої гірничо-металургійної галузі. Шахтарів треба підтримувати. От я перший раз в житті у цій лаві, вугільній лаві. Не дай Бог нікому так працювати, як працюють шахтарі. Важко працюють. Тому їх треба вважати, їх треба підтримувати. Платити нормальні зарплати і купувати українське вугілля. Українське, не юарське, не американське, не російське, а українське вугілля. Давати роботу нашим людям. Тут більше він працює ось тут. У нього тому ось такі професіональні болезні. Радикуліт, раз, це ж сквозняк. Це болезні суставів, рука, два, от колені, три. Це лава, да? Це лава. Отак 6 часов, отак стоїть на четвереньках в лаві. Да, да. Ще сухова лава.